Підсезон на грип та ковід можна вважати закритим. Він минув доволі стримано, порівняно з минулими роками. Про таке в інтерв'ю розповів заступник міністра охорони здоров'я України Ігор Кузін. Водночас лікарі готуються вже до нових викликів. Яких саме і чи можна захиститись вакцинацією? Детальніше про все посадовця розпитала Єлизавета Яковлева. Розмова з Ігорем Кузіним. Далі. Пане Ігорю, дякую, що погодились на це інтерв'ю. Власне, зараз початок літа і початок сезонних захворювань, зокрема холери. В Україні вже почали посилений епідеміологічний нагляд за цією недугою. Також у Всесвітній організації охорони здоров'я фіксують певний спалах цієї недуги. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в Україні? Ну, якщо ми дійсно подивимося на ту ситуацію, яка зараз є в світі, то ситуація по холері, вона погіршується. Все більше частина країн залучаються до того, що вони реєструють нові випадки холери. На своїй території реєструються точно також завізні випадки, які пов'язані з інтенсивним переміщенням населення. І тут можна сказати, що кожна країна, починаючи від літнього періоду, найчастіше запроваджує на своїй території відповідний спеціальний протиепідемічний режим або режим посиленого епідеміологічного нагляду. В Україні такою датою для нас є 1 червня, тому що в середньому, середньоріч температура поверхневих водойм вже досягає такої позначки, яка дозволяє збуднику розмножуватися в воді рекреаційних водойм, тобто в тій воді, в якій люди відпочивають або можуть користуватися. Тому, починаючи з 1 червня по 1 жовтня, застосовуються такі посилені підходи до епідеміологічного нагляду. Тому в Україні зараз ситуація стабільна. Ми поки що не бачимо перевищення якихось рівнів захворюваності по гострим кишковим інфекціям. Але разом з тим, починаючи з 1 червня, всі центри контролю та профілактики хвороб перейшли на такий режим посиленого моніторингу. Тим не менш, зауважу, що в прифронтових регіонах ризик саме цього захворювання набагато вищий через те, що через обстріли у людей можуть бути або перебої, або навіть менший доступ до питної та технічної води. Чи готові медзаклади приймати таких пацієнтів в цих регіонах або в сусідніх? Якщо подивитися на питання готовності саме медичної системи, то станом на сьогодні ми маємо трішки більше 190 закладів охорони здоров'я, які законтрактовані за спеціальним пакетом Національної служби здоров'я України. Цей пакет називається «Готовність до реагування на надзвичайні ситуації». І цей пакет розрахований на те, що заклад охорони здоров'я отримує певну суму грошей наперед, в незалежності від того, яка кількість пацієнтів перебуває в цьому закладі. Ці гроші є достатніми для того, щоб забезпечити підтримку кадрового потенціалу або закупівлю додаткових лікарських засобів для такої лікарні. Тому в нас є достатня кількість лікарень, і в тому числі в прифронтових територіях, які можуть бути виділені для госпіталізації таких пацієнтів. Чи можете ви надати рекомендації саме для українців, як вберегтися від цієї недуги, і чи можлива вакцинація від холери в Україні? Ну, я почну з вакцинації. Вакцинація дійсно існує в світі, вона використовується. На жаль, але вакцина проти холери не дає і не викликає стійкого імунітету. Тобто вона застосовується як короткочасний засіб, і основне її призначення – це вакцинація того персоналу, який працює або який відправляється на ліквідацію цього спалаху. Тобто мова йде про те, що Україна може потенційно вакцинувати лише медичних працівників, які будуть задіяні у випадку ліквідації спалаху. Для, скажімо так, широких верств населення ця вакцина не застосовується вже за світовим досвідом. Але разом з тим, враховуючи те, що зараз в країні, в світі є суттєвий ризик недостачі цієї вакцини, то кожна країна, яка не реєструє активних спалахів на своїй території, може подати заявку і відповідно алокувати або зарезервувати за собою певну кількість вакцин. Стосовно України, нами така заявка була подана ще в 2021 році. Відповідні кількості цієї вакцини зарезервовані за Україною, вони можуть бути доставлені в країну у випадку виникнення спалахів впродовж 1-2 тижнів. І цієї кількості вакцин буде достатньо для того, щоб працювати на рівні декількох областей над ліквідацією спалаху. Тепер те, що стосується загальних рекомендацій, то
Дійсно, основним фактором передачі холери є питна вода, є харчові продукти, є забруднені руки. Тому ми повинні завжди думати про те, щоб ці три фактори мінімізувати з точки зору потенційного впливу. Вода, яка вживається населенням, бажано, щоб вона була бутильована, або якщо немає можливості або доступу до чистої питної води, така питна вода має спочатку бути відстояна, і після того можна застосовувати таблетки для знезараження питної води. Чисті руки – це є другою передумовою, і, безумовно, це стосується як вживання харчових продуктів, так і звичайних гігієнічних процедур. І харчові продукти, особливо ті, які були зібрані з присадібної ділянці або з власного домогосподарства, вони повинні бути оброблені, бажано кип'ятком, для того, щоб не допускати поширення не лише холери, але точно також і інших саме гострих кишкових інфекцій. Які ще хвороби вважаються такими сезонно-літніми і, як ви сказали, що називається хворобами немитих рук, так само, як і холера? Ну, насправді тут мова йде про те, що в літку і точно також протягом усього року ми спостерігаємо, на жаль, підвищені рівні захворюваності на ботулізм. Ботулізм є достатньо серйозним інфекційним захворюванням, і основною причиною є споживання власноруч приготовлених консерв, якщо ці консерви були приготовлені без дотримання відповідних норм. На жаль, це важке інфекційне захворювання, яке достатньо часто призводить до летальних наслідків. Тому тут дуже важливо у випадку виникнення таких симптомів відразу звертатися до лікаря, і точно також радимо максимально використовувати все ж таки їжу, яка була придбана в санкціонованих містах. Впродовж літнього періоду і впродовж осіннього періоду ми точно також спостерігаємо ще територію України певну кількість випадків вірусного гепатиту. Це є класичним захворюванням немитих рук, тому що основний фактор передачі – це через харчові продукти, контактно-побутовий і питна вода. Тому цей спалах ми реєстрували в минулому році достатньо серйозний на території Вінницької області, але разом з тим зараз ми бачимо, що ускладнюється ситуація на території Івано-Франківської області і також на території деяких західних областей. Тому ці інфекції, вони будуть для нас становити загрозу в основному в літковий період, а потім воно вже перейде в, скажімо так, сезон гострих респіраторних вірусних інфекцій. В червні починається підсезон кишкових інфекцій, але завершується сезон респіраторних захворювань. В одному з нещодавніх інтерв'ю ви казали про те, що цього року кількість випадків респіраторних захворювань була на третину меншою, ніж рік тому. На вашу думку, з чим це пов'язано? Невже люди стали менше хворіти? Ну, насправді, якщо ми подивимося прогнози, то прогнози вони формуються Бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я орієнтовно в липні кожного року. Ми починаємо бачити орієнтовні розрахунки для кожної країни, які нам говорять про те, який характер буде носити епідемічний сезон вже наступного року. Прогнози для України були трішки гіршими, і коли ми дійсно вже підвели підсумки, то ми бачимо, що захворіло трішки більше 5 мільйонів українців. Це, скажімо так, достатньо невеликі показники в абсолютній кількості. Причин, насправді, тут можна назвати декілька. Тобто основна причина – це як те, що певна частина українців виїхала зараз за кордон, так і друга частина – це зменшення рівнів контактів через переведення частини навчання в дистанційний формат через безпекові питання. Чи вистачає зараз щеплень і, до того ж, не лише проти ковіду? Чи немає дефіциту зараз в Україні? По вакцинації зараз ми маємо достатню кількість для вакцинації як дітей, так і дорослих. Вакцина є по всій території України, і у випадку, якщо десь у нас виникає додатковий запит, то вакцина швидко туди доставляється. До кінця цього року ми маємо певні гарантії з боку всесвітньої ініціативи COVAX, яка гарантує поставку безкоштовних вакцин для України в залежності від запиту країни. Тому, скажімо так, дефіцити вакцин зараз немає. Проблема полягає в тому, що через безпекові питання, через зниження уваги до проблематики ковід, в середньому рівні щеплень від ковіда, вони зараз перебувають на найнижчому з усіх історичних рівнів. Тобто можна сказати, що українцям зараз глобально, я маю на увазі, не до щеплень через війну?
На жаль, це так. Але разом з тим тут вартує кожному українцю пам'ятати про те, що 80-85% серед померлих осіб, які померли в межах цього епідемічного сезону, вони не мали вакцинації від ковіда. Календарні щеплення впродовж, скажімо так, останнього року, останнього півтора роки нам вдається трішки підтягувати і збільшувати ці показники. В минулому році була проведена достатньо ефективна кампанія підчищаючої імунізації, яка була спрямована на довакцинацію дітей від кору, паротиту, красносі. Тому за рахунок цієї кампанії вдалося досягнути майже 90% щеплення дітей, які були першого року життя. І це достатньо високий показник. Але в межах цього року ми плануємо продовжити ці активності, і в межах цього року ми плануємо сфокусуватися на вакцинації від дифтерії та правця. З точки зору епідеміології є насправді дуже проста формула. Що вищий показник по відсотках щеплених, то менший ризик епідемії. І навпаки. Чи спостерігаємо ми якісь не дуже безпечні тенденції в Україні, знову ж таки, через наслідки війни? Стосовно основних ризиків, то ми дійсно бачимо зараз найбільш критичні показники по щепленням якраз навколо вакцинації вакциною АКДП. Це коклюш, дифтерія, правець. І це класична вакцина, яка використовується для дітей, так і для дорослих. І ми дійсно бачимо те, що показники по Україні є щонайменше на 30% меншими, аніж в середньому по Європейському Союзі. І безумовно це становить певну загрозу епідемічній безпеці. І, на жаль, але ми точно також реєстрували випадки і спалахи в організованих колективах кашлюка в межах цього року. Тому, по суті, це зараз пріоритетна інфекція для нас. І якраз в межах цього року ми будемо, починаючи вже з червня, робити отакий додатковий раунд імунізації для дітей і для дорослих саме по цій вакцині. Тож будемо берегти себе і не забувати про всі необхідні щеплення, навіть попри відключення світла. Дякую вам дуже за інтерв'ю. Дякую.